намагалося своїх хлопців витягнути з полону, попало в засідку. Хто 200-й, хто 300-й, сам ледве вижив і будеш. Нічого, зараз тиждень перепочину, повернусь, будемо працювати далі, підберу нову команду. Слухай, а з медиками там як? Вистачає? Всього-навсього 2-3 людини на батальйон. А, я так розумію, хірургів там немає, так? Ну, а медикаменти? Волонтери чи? А добровільного госпіталя 15-20 кілометрів. Давай сюда. Дуже смешно.